знаходиться в Глинянах і приміщенні старої школи, яку за грант Євросоюзу відновили і зробили такий комплекс, який називається «Мозаїка». І зараз ми є в аудиторії Винниківського філії Винниківського історико-краєзнавчого музею. Ми маємо тут музей килимарства і ткацтва. Зараз трошечки я вам розкажу про історію Глинян. Глиняни вважаються дуже старовинним містом. Ще в 12 столітті його збудував князь Ярослав Мудрий. Воно має дуже давню історію. Чому саме Глиняни? Є дві версії походження назви. Одне від слова «глина». Так, як ми знаємо, у нас в Глинянах є дуже багато глини. Мешканці будували свої житла з глини, тому називається Глиняни. Інша така досліджена є версія того, що під час турецько-татарських нападів на глиняни, які знаходилися на роздоріжжі, часто турки татари сюди набігали. І одного разу, щоб не потрапити до Львова, яке вони хотіли захопити, вони попали в глиняни, і тут був такий яр, вони туди попали. Глинянці їх розгромили, і вони почали кричати «глини, глини», що означає «непереможні». О, також глиняни відомі тим, що в нас дуже часто бували різні гетьмани, королі польські. Одним з таких відомих українських гетьманів, який тут був, це є Богдан Хмельницький. Також Іван Мазепа, король польський Владислав Ягейло. Дослідженою сторінкою історії Глинян стало те, що в 1397 році місто отримало Магдебурзьке право. Що дало Магдебурзьке право Глинянам? Глиняни мали володіти самі своїм містом, вони самі ним, як то кажуть, керували. І це розширило можливості Глинян. Тут пішла дуже розвинена торгівля. Найбільше торгували в нас льоном, коноплями. Глинянці відомі тим, що вони вирощували тут льон і коноплі, з яких ми виготовляли різні вироби для вжитку. Це були і простирадла, також дуже поширеними були рушники, саме ткацькі, тому що було багато тканіків, вирощували льон і коноплі. Глиняни були багатонаціональні місто. Тут ми жили і поляки, і євреї, і українці, і кожна влада при спробі прийти до влади старалася щось своє внести. Чому саме такими відомими, от мене питалися, чому саме тут немає більш таких сучасних килимів? Тому що для нашого музею цінними є роботи якраз 20-30-х років 19 століття. Чому? Тому що йде перелом у мистецтві. В 1891 році, коли держава знаходилася під Австро-Угорською імперією, ремесло починає брати гору над ручними ремеслами, промисловість. І саме в цей час починають бити на сполох такі відомі англійські художники, як Вільям Моріс і Джон Рускін, про те, що треба створювати групи і зберігати народний промисел. І в Карпатах в той час, лише в Карпатах, були створені лікарні, які могли лікувати туберкульоз. Тому що туберкульоз вважався хворобою панів. І саме мистецтвознавці, відомі художники, діячі починають їхати у Карпати на лікування, і між тим вони починають там створювати свої спілки. Так захоплені культурою Карпат, ми можемо бачити в творах Лесі Українки, Івана Франка, Михайла Коцюбинського, «Тіні забутих предків» були написані саме під враженнями того, що вони побачили в Карпатах. Чому саме були Карпати? Тому що Карпати, гуцули, вони зберігали ці етнічні традиції. Вони весь свій спосіб життя переносили у своїх виробах, вони спиралися на природу, на поєднання всіх речей, щоб було зміст з природою. І з підвраженням того українські і польські мінці почали творити свої шедеври. Це є робота сучасна, це є, її автором є Стефанія Шабатура. Вона в 1964 році створила цей шедевр саме в Глинянах.
на фабриці «Перемога». Чим він є цікавим? Він називається Олег Садовуш. У своїх роботах Стефанія Шабатура протестувала проти радянської влади. Вона хотіла показати, що художник має творити і держава має бути незалежною. Також, крім цієї роботи Стефанії Шабатури, є ще одна дуже відома робота, яка називається «Касандра». Саме через ту роботу Касандра Стефа Шабатура була заарештована, і вона просиділа 5 років в засланні, потім їй ще дали 3 роки через свій протест. Та Касандра – це є твір, присвячений до дня народження Лесі Українки. І вона говорила, там були також написані слова «Вставай, троє». Такий заклик вона давала, щоб і саме це не сподобалося радянській владі. І після повернення вже на батьківщину Стефанія Шабатура перестала творити. Вона вже більше в громадську діяльність переключилася, от саме в мистецтво вона не поверталася, тому що на засланні їй було строго заборонено малювати. Кожен знає, для людини, яка займається улюбленою справою, оця заборона вбила в ній, можна так сказати, той талант.